Завтра фракція заявить свою позицію. Це питання дофінансування армії, це питання дофінансування сегменту безпеки, це питання спецконфіскації активів Януковича, з яких фактично і фінансуються ці підривні канали. Це ще багато питань соціального розвитку нашої держави, тому що ми зараз чуємо тільки лозунги. А як реально ці лозунги імплементувати в життя? Фракція прийняла рішення із тих 50 мільярдів арештованих в Ощадному банку Генпрокуратурою половину направити на оборону безпеку, половину направити на соціальну підтримку найбідніших верств населення. Ми послідовно, чітко будемо це імплементувати.